Вперше після підриву окупантами Каховської ГЕС дніпровські пороги та береги Хортиці у Запоріжжі майже затоплені. І сталося це через природній процес – водопілля, каже виконувач обов'язків завідувача сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Михайло Моленко. За 70, майже 80 років вода повернулася до того самого великого лугу в природній спосіб, ну майже природній, тобто це саме водопілля. Зараз ми можемо бачити підняття від того мінімального десь на 3-3,5, інколи навіть на 4 метри. Тобто півметра, метр нижче, ніж то, що було при Каховському водосховищі. За словами Михайла Муленка, наповнився Дніпро у Запоріжжі за рахунок талої води, що накопичилася у сховищах вище за течією. Зараз вона вже заповнює малі річки Запоріжжя та заплави на Хортиці. Науковець каже, у самому Каховському водосховищі вже також є вода. Утворюється досить велика водойма в межах там Васильівки, Кам'янки, Дніпровки, утворюється велика водойма в межах там Нікополя. Мілководна частина Каховського водосховища, яка розташована безпосередньо в Запорізькій області, тобто від Запоріжжя до майже Васильівки були мілководдя, вони так і залишаються суходолом. І це водопілля вже має чималий вплив на природу берегів як Дніпра, так і Каховського водосховища, каже Михайло Моленко. Верба, тополя, отакі види. Коли вони 2 місяці знаходяться під водою, воно їм не шкодить, вони не гинуть. І як тільки вода сходить, вони одразу починають далі, ще більше, ще швидше рости. Олені, козулі, вони заходять на територію колишнього водосховища, тому що оці пагони верби, ну, для них це майже делікатес. Негативний фактор, завдяки тому, що ця територія суходолом з'єднується, скажімо, з материком, то хижаки туди можуть зайти. Михайло Моленко каже, археологічну дослідницьку діяльність на острові через водопілля призупиняти не будуть. Втім, в подальшому працювати фахівцям доведеться значно швидше, говорить науковець. Зараз відбувається вторинна руйнація новоутвореного берега, тобто ну, здебільшого пісочок розмивається, якісь артефакти вилазять на поверхню, ми їх намагаємося знайти. По-перше, нові артефакти ми повинні знайти раніше, ніж шукачі скарбів. По-друге, рятівні роботи, якщо якісь пам'ятки будуть пошкоджені, теж буде необхідно проводити терміново і одразу на місці. У нас є законсервовані пам'ятки підводної археології, це кораблі, добре відомі, так? Вони знаходяться в зоні от якраз дії течії. Водопілля, за словами Михайла Муленка, триватиме до кінця травня. Та вже в липні рівень води у Дніпрі знову впаде до того, який був торік, влітку, після підриву окупантами Каховської ГЕС. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.